Отже, доброго ранку, шановні телеглядачі, парламентський телеканал «Рада» готовий працювати для вас сьогодні ексклюзивно з кулуарів Верховної Ради для того, аби познайомити з новообраними народними депутатами і головними завданнями Верховної Ради України 9-го скликання. Я хочу нагадати, що о 10-й розпочнеться урочисте пленарне засідання, воно триватиме 20 хвилин. Серед основних питань це в більшості сьогодні будуть вирішені кадрові питання, зокрема обрання голови Верховної Ради України, а також заступників. Сьогодні планується обрання прем'єр-міністра, а також міністра оборони, також звільнення голови Служби безпеки і призначення нового керівника цієї служби і надання згоди на звільнення з посади президентом України генерального прокурора. Це у більшості всі кадрові питання, як я сказав, але є ще один проект закону про внесення змін до статті 80 Конституції України щодо недоторканності народних депутатів України. Про це сьогодні народні депутати планують поговорити, обговорити і ухвалити певні рішення. Ну а ми сьогодні плануємо вас знайомити з новообраними народними депутатами. І перший гість на нашому майданчику – це Михайло Цимбалюк, новообраний народний депутат України. Він представляє фракцію «Батьківщина». Я вас вітаю, пане Михайле. Вітаю. Отже, по-перше, з обранням вас і з яким настроєм, з якою наснагою ви прийшли в парламент 9-го скликання, які ставите цілі і завдання перед собою, що хочете вирішити? Насамперед, сьогодні є і сумний день. Сьогодні день пам'яті всіх, хто загинули. І на Львівщині також так співпало. Сьогодні другий день жалоби, бо шестеро людей в Дрогобичі загинули під уламками будинку, що обвалився. І це проблема. Проблема і попередньої влади, проблема теперішньої. Як зробити так, щоб люди могли в своїх домівках почувати себе безпечно. Справді, сьогодні визначальний день. Ви сказали, що це і кадрові питання. І є ще один законопроект, про який обіцяли депутати всіх попередніх скликань перед виборами, що ми знімемо депутатську недоторканність. Слава Богу, що сьогодні цей законопроект в порядку денному. І наша політична сила, і я особисто, будемо голосувати за зняття депутатської недоторканності. І зараз триває засідання фракції. Я впевнений, що ми підтримуємо всі ініціативи президента. Пане Михайло, наскільки мені відомо, ви будете працювати у Комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Очікується, що ви будете першим заступником у цьому плані, в цьому комітеті. Яку бачите свою роль? Насамперед, ми не повинні загубити соціальну спрямованість нашої держави. Ми повинні пам'ятати про всіх матерів, які планують і народжують дітей. Виплати при народженні, на жаль, скасовані попередньої влади. Ми повинні пам'ятати про тих родин, які неповними і утримають своїх дітей. Про багатодітні родини, про категорії незахищених і долею обділених, тобто інвалідів. Ми повинні не забувати про велику армію ветеранів. Ветеранів війни Росії з Україною. Ветеранів, які трудяться в інших силових структурах. Тобто там дуже важливо, щоб писалися ті закони, які підсилюють соціальну складову. Ми повинні також казати про мінімальний прожитковий рівень і мінімальну пенсію. Мінімальна пенсія 1700, а мінімальний прожитковий рівень 3400. Вибачте, як прожити цьому пенсіонеру? Тобто завдання цього комітету, і я впевнений, буде все-таки стояти на сторожі соціальних стандартів нашої держави. Це є дуже-дуже важливо, щоб був баланс. Ми не маємо забувати про тих людей, які потребують підтримки держави. Треба брати досвід, який напрацьований європейськими державами, не забувати про те, що ми маємо свої традиції і однозначно відстоювати інтереси наших громадян. Пане Михайло, щодо кадрових питань, ще хочу вас також запитати. Фракція «Батьківщина» на посаду віце-спікера парламенту пропонує Олену Кондратюк. Наскільки великі шанси, що все-таки пані Олена буде в президії Верховної Ради України? Олена Кондратюк, вона політик, вона парламентар з досвідом, вона має серйозні досягнення в плані захисту жіноцтва. І я вважаю, що це підсилило як президію, так і в цілому парламент. Крім того, Олена Кондратюк входить в міжнародні правозахисні жіночі організації. І я вважаю, що це би був непоганий вибір. І я вірю, що депутатський корпус підтримує цю нашу кандидатуру. Давайте спробуємо з'ясувати в більшості. До нас приєднався Олександр Качура, він представник
партії «Слуга народу». Пане Олександре, кого підтримуєте на віце-спікера? У вас, мабуть, вже були попередні домовленості. Є і Констанкевич пропонують Мустафу Джемільова і пропонують Олену Кондратюк. Чи є в «Слузі народу» вже бачення, хто все-таки буде віце-спікером парламенту? Ну, на мою особисту думку, це повинна бути жінка, в будь-якому випадку, тому що згідно європейських стандартів в президії повинна бути жінка. Тому що в нас в минулому скликанні були жінки, і в цьому скликанні також в президії повинні бути жінки. Тому, а от щодо персоналій, я думаю, що в нас дуже професійних народних депутатів є достатньо, які зможуть організувати процеси, виконувати посаду, функцію другого віце-спікера. Тому думаю, що ми сьогодні визначимося обов'язково. У нас в порядку денному це питання стоїть, але воно не перше. І це буде обговорюватися на засіданні фракції безпосередньо. Думаю, визначимося в найближчий час. Скажіть, будь ласка, чи без змін щодо кандидатур на посаду керівника парламенту і заступника, це залишається Дмитро Разумков керівником парламенту, тобто його кандидатура і на заступника, першого заступника, це Руслан Стефанчук, я так розумію? Ну, ми б його бачили керівником, але у нас все-таки треба не забувати, що це колегіальні органи і затверджує безпосередньо парламент, але так, у внутрішньопартійній дискусії одноголосно було підтримано кандидатуру Дмитра Разумкова, Руслана Стефанчука на посаду віце-спікера і Дмитра Разумкова, відповідно, на посаду голови парламенту. Ще вам задам схоже запитання, яке задавав Михайлу Цимбалюку. Ви будете в Комітеті з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Хоча за фахом і за професійною діяльністю ви нотаріус. Яка роль ваша у цьому комітеті? Я хотів би зробити невеличку поправку, тому що я є професійним адвокатом. Більше 10 років я супроводжував політичні процеси різних політичних партій. А саме цей комітет займається організацією виборчого процесу. І моя там мета – це прийняття відповідно комплексного нормативного акту законодавства, яке буде врегульовувати вибори. Тому що у нас так склалося, що у нас кожна виборча кампанія, вона була по іншим законам. Тому що у нас на місцеві вибори одна процедура, по якій обираються депутати місцевої ради, народні депутати – інша процедура, сільські ради – інша, мажоритарна складова. Тобто ми хочемо зараз це питання врегулювати і зафіксувати. В тому числі будуть і зміни в Конституцію щодо питання виборчих процесів. В тому числі буде прийнятий, скоріш за все, комплексний нормативний акт. Кодекс або доопрацьований той, який був раніше попереднім скликанням вже прийнятий. Виборчий кодекс, який буде врегульовувати і встановить єдині правила для всіх виборів, всіх рівнів. Пане Михайле, я так розумію, ви теж будете брати в цьому активну участь в таких питаннях, бо, наскільки я знаю, ви були керівником в свої часи і Львівської області, керівником Тернопільської області, тобто ви знаєте регіональні проблеми. Наскільки сьогодні актуальні є регіональні проблеми, розвиток місцевого самоврядування, як тут дев'яте скликання може допомогти регіонам? На жаль, дії попередньої влади розходилися з її рішенням. І ми маємо незавершений процес об'єднаних територіальних громад, який, на нашу думку, пішов неправильним шляхом, тому що не за тими принципами об'єднувались громади. І є такі, які не можуть навіть самоутримати себе. Це є велика проблема. Крім того, є пропозиція щодо укрупнення районів, так звана адміністративна реформа територіальна, але вона не завершена. І невідомо за яким принципом, а інколи відомо, що це робилось в кабінетах чиновників, ділилися і об'єднювалися райони, які не можуть ні за історичними, ні за економічними показниками бути об'єднані. Через те завдання цього парламенту і влади виконавчої, яку, я надіюсь, сьогодні оберемо, щоб все-таки зробити, модифікувати за принципами європейськості, але не забувати про умови і особливості України. Ви можете вже назвати кандидата на посаду прем'єра? Що в «Слузі» кажуть? Хто це буде? Давайте все-таки, щоб було більш коректно, залишимо це питання президенту. Тому що безпосередньо ми знаємо, що діючий законодавство коаліція подає, президент, відповідно, цю кандидатуру також подає до парламенту, потім вона затверджується. Тому, я думаю, давайте все-таки голові держави дамо право скористатися своїм конституційним правом. Але я вважаю, що з усіх кандидатів, про які мені було відомо, Олексій Гончарук є самим професійним, він має профільну економічну освіту, він має профільну юридичну освіту, він вже багато років займається питаннями напрацювання законодавства, реформування. У нас було вчора засідання фракції, на якому він презентував першочергові законопроекти, які необхідні для реформування держави. Мене влаштовує його пропозиції, я бачу в цьому перспективу. Тому якщо буде така кандидатура надана парламенту, я думаю, що як народний депутат я підтримую його кандидатуру.
Пане Михайло, на завершення 30 секунд. Чи буде фракція «Батьківщина» підтримувати сьогодні кадрові питання? В цей час проходять консультації з кожного кадрового питання, і ми вже визначимося в залі. Позиція «Батьківщини» буде одностайна. Зрозуміло. Я вам дякую за те, що прийшли до нас на ефір. Запрошуємо частіше відвідувати телеканал «Рада». Нашим телеглядачам нагадаю, що ми спілкувалися з Михайлом Цимбалюком, який представляє партію «Батьківщина», і Олександр Качура, «Слуга народу». Дякую. До зустрічі.